Філія данської IT-компанії веде довгу судову тяганину за покинуте приміщення на вулиці Приморській. Ще у 2014 році представництво переїхало з Луганська до Одеси, та незабаром постало питання про розширення. Вирішили придбати занедбане приміщення, але після покупки зіткнулися з неочікуваними проблемами. Former owner had not paid his loan for 6.5 years. And that's a pretty long time not to pay your loan. Then he gets a letter saying you have 30 days to move out or find a conclusion so we can continue, you know. And he did not react. He waited 86 days and then he comes and says that everything is fraud. That's very simple. Компанія придбала будівлю у компанії-правонаступниці банку, але колишній власник у суді заявив свої права на будівлю, а відповідачем заявив IT-компанію, буцімто будівлю забрали незаконно. Суд взял, отменил один из пунктов ипотечного договора, при этом сам ипотечный договор на сегодняшний день не признан недействительным, и при этом прописал в решении истребовать данное здание у Beer Property соответствующего добросовестного приобретателя. При этом не расписал последствия для сторон, что как бы вот просто, да, написано, признать пункт такой недействительным, здание забрать у Beer Property. Наразі юристи компанії намагаються оскаржити таке рішення та повернути у власність філії будівлю на вулиці Приморській. Її придбання обійшлося у 450 тисяч доларів.